Ми приобрели цю машину, ну, теж їздили по виставках, по рекламах, там, по тому, і то, весною вирішили купити комплектуючий. То в нас була рама з культиватором з американця, що то есть ми вирішили з нього зробити це для внесення добрив, то, каса. Ми ним, як вам сказати, задоволені. Там, де кормили, воно видно стало, щоб підкормка була. Де ми оставляли площадя, там, де на тому не кормили, воно зразу воно було в жнива видно було, що там де по пшениці, по солнуху, так само по кукурузі, що там, ну просто що у нас був рік засушливий. Такий не то ми десь по 45 до 50 центнерів кукурузи косили, що там зернові, я не знаю, у нас таких, як ото кажуть, що не було, у нас 60-75 була зернова пшениця, що так що не знаю, ми з цим задоволені, цим культиватором, цим.